Олександр Янцеловський – викладач Хмельницького національного університету та лікар-уролог. Каже, ще з дитинства почав писати вірші та пісні. Тут є пісня «Не журися, матусю». Коли почалася війна російсько-українська, у мене був пацієнт. Він лікувався у мене тут в Хмельницькому, а потім сталося так, що він захищав Азовсталь. Я питаю його, як ти там? А він каже, док, він так мене називає, док. Каже, ви знаєте, якщо є десь на світі пекло, то я в пеклі вже був. Каже, я вже там побував. От каже, ще б до раю, а в пеклі я вже побував. І оце він сказав мені цю фразу. З цієї фрази народилася пісня, де є слова, якщо загину, то візьми до раю, бо я вже у пеклі побував. Два твори Олександра Янцеловського увійшли до поетично-пісенної антології Хмельниччини «Наше слово – зброя». На сторінках книги є і роботи Нелі Нагорянської, зокрема і проза. Вірш про те, як одного разу я бігла на зупинці, вирішила попити кави і побачила, як стояв на зупинці наш воїн з багажем все і чекав транспорт. Ішла жінка з парасолькою, бо був дощ, вітер, і вона підійшла і отак йому парасолькою його прикрила. Підійшов транспорт, і він сів і поїхав. Тоді зупинилася ця маршрутка, він вийшов і сказав їй, я повернуся, мамо, і поїхав. Я вернулася до цієї жінки і питаю, син, а вона каже, чийсь тепер буде наш. За словами членів редакційної громадської ради, яка відповідала за формування та друк, над книжкою працювали декілька місяців. До антології увійшли твори 60 митців Хмельниччини. Більшість – це хмельничани, але багато є із так би мовити, з периферії, із районних центрів. Є досить відомі, ну так, наприклад, як лауреат державної премії з літератури Павло Гірник. Антологія включає в себе патріотичну поезію та пісні, які присвячені боротьбі українського народу. Ця книга першопочатково була націлена як створення патріотичної поетично-пісенної антології авторів всієї Хмельниччини. І це нам вдалося, тому що вже є оцінки бібліотекарів, оцінки філологів, кандидатів філологічних наук, громадських діячів, що ми дуже серйозно підходили до відбору творів, щоб це дійсно були твори на належному ідейно-художньому рівні. От, і ми цього досягли. Кошти на друк книги передав військовослужбовець Юрій Константиновський. Подібні презентації митці планують провести у громадах Хмельниччини. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.